Щирі усмішки, веселі конкурси, улюблені з дитинства казкові герої та цікава шоу-програма. Свято дитинства батькам, дітлахам та майбутнім мамам подарувала торгова марка «Хагіс». Дуже чудове, веселе свято. Ну, я думаю, для дітей це справжня казка. І чаще були б такі свята, організовували для діток. Мені найбільше подобається, що батьки також приймають участь. Як батьки стрибали на м'ячиках. У захваті від сценічного дійства і дорослі, і місцева малеча. Карлсон та Малюк тішили містян цікавими конкурсами та розвагами. Художні колективи міста – танцями та піснями. У подарунок від клоуна кожен маленький черкасець отримав повітряну кульку. Тобі подобається, Ігор, так? Так. Ігор, так? Помахай ручкою. Ну, я думаю, що нравиться. Завітали на свято дитинства і майбутні мами. Жінки при надії отримали можливість поспілкуватися між собою, наслухалися компліментів та стали власницями цінних призів. Я побачила рекламу в центрі міста, от, напевно, як і всі, хто сюди прийшов, коли побачила, там і для майбутніх мам було написано, оскільки як очікуємо на чудо, то вирішила сходити. Коли прийшла, то я приємно здивувалася, тому що, по-перше, дуже сімейна атмосфера, по-друге, дуже цікаві, веселі всілякі заходи, конкурси, і сама вирішила прийняти участь. Ось виграла подарунок, приємно. На святі дитинства відпочивальники не лише активно брали участь у веселих конкурсах та вигравали цінні призи, а й розмірковували над тим, що саме потрібно для щасливого дитинства. Як справжній батько, то я тільки на краще бажаю своїй дитині, щоб вона росла щаслива і здорова. Про здоров'я, щастя та комфорт малюків дбає і торгова марка «Хагіс». Упродовж 30-річ визнаний українськими мамами бренд дарує малюкам можливість активно пізнавати світ у день та з комфортом набиратися сил уночі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.